Складні терміни та робота із важкою технікою цих хлопців не лякають. Вони свою майбутню професію вважають перспективною. Це профтехучилище єдине у Львові готує кваліфікованих машиністів автомобільних кранів та рихтувальників кузовів. Свого часу справжнім фахівцем із ремонту чотириколісних став і Роман Федоришин. 13 років тому чоловік завершив навчання у Львівському училищі автомобільного транспорту. А вже зараз професійний автомеханік має власну станцію технічного обслуговування машин. Вони дали базову освіту, в них хороші лабораторії, майстерні, де вони нам показували на практиці загальні принципи. Відповідно, воно в майбутньому, коли вже пішов на практику на виробництво, на підприємство, воно свою роль важливу відіграло. Скажімо так, підштовхнуло на те, щоб далі розвивати ту діяльність і займатися, вдосконалювати. До своєї команди чоловік запрошує долучатися молодих та завзятих випускників училища. Із власного досвіду знає, що саме тут готують справжніх професіонарів. У закладі виховують слюсарів з ремонту машин та машиністів автомобільних кранів. Студенти вже на другому році навчання вміють знайти будь-яку несправність навіть у найскладнішій моделі двигуна. Тут є моделі двигунів ВАЗа, Пежо, Мерседес, Мерседеса двох типів є, Фольксваген. Є силовий агрегат від Land Rover 4,8 об'єм двигуна. І от на цих двигунах наші учні вчаться практично виконувати свою роботу. Пробуй, чи двигун заводиться. Добре, що ми працювали не на муляжах. Ці двигуни ми складали власними руками. Коли ми підемо на працю, ми станемо справжніми фахівцями. Училище працює 4 лабораторії, усі практичні заняття відбуваються в оновлених майстернях. Уже з перших днів навчання майбутні фахівці отримують набір інструментів для практики. А готують тут не тільки автомеханіків, а слюсарів, мулярів, сантехніків. Весь необхідний інструмент, який потрібний учневі для монтажу системи опалення чи водопостачання. Тобто, ви бачите, є набір рожкових, є набір розвідних ключів. Перспективні та успішні в майбутньому в училищі дбають, аби кожен випускник міг знайти роботу. Студентів навчального закладу запрошують на стажування навіть до Європи. Львівські фахівців чекають на престижних підприємствах Польщі. Заробити та отримати додатковий досвід студенти мають змогу також і під час навчання. За останній час ми налагодили такі тісні зв'язки з підприємствами, таким як бронетанковий завод. Ми розуміємо, що там сьогодні є дуже багато замовлень, і там наші учні потрібні. Вони проходять виробничу практику на сучасному обладнанні, хороші умови проведення цієї практики. Вони отримують заробітну плату. Отримати професію, за якою майбутнє, запрошує Львівське міжрегіональне вище професійне училище автомобільного транспорту та будівництва. Подавати документи на навчання можуть випускники 9 та 11 класів.